Але якими б не були дії ворога, Збройні сили України будуть продовжувати свій контрнаступ і навіть взимку. Ось про таке заявив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, наразі Збройні сили України наступають на кількох напрямках, а ще очільник ГУР визнав, що просування йде повільніше, ніж він того б хотів. Саму ж ситуацію Буданов описав як складну. І, на його думку, серед ключових факторів, що гальмують контрнаступ, дуже щільна концентрація російських мін, а також велика кількість компактних ворожих дронів камікадзе.